Наша перша боївка – це я, мій син, мій сусід, ще один мій сусід по селу і похресник. Потім це все наросло, сформувався такий боєздатний взвод. І коли було звільнено Київщину, ми зрозуміли, що ДВТГ – кінець історії. І самомобілізувалися в 5-й окремий штурмовий полк. В цій війні я – рядовий солдат-гранатометник. Всі мене знають як Мамая. У нас молодий підрозділ, і я думаю, що є два важливих фактори. Хороший командир мотивує солдат. Хороші солдати дозволяють командиру реалізовувати завдання. Я якби горжуся нашим командиром, тому що він завжди перший веде в бій і перший і останній виводить з бою. Ми нарешті попали під командування офіцерського складу, яке мислить новими категоріями. Це не совки, це не ті. Мені здається, проблема москалів, в них тупі совкові офіцери, які не дивляться на поле бою, а видають схематичні накази. Вони читаються, ми знаємо, як вони працюють. І наша перевага в тому, що ми працюємо нестандартно, і в тому, що ми розуміємо, що основа нашої країни – люди. Що так ми можемо втратити кілометр території, ми її відіб'ємо. Зараз на цьому етапі ми отримуємо неоціненний досвід війни, скількісно кратно переважаючи армію противника, в якої кількість зброї і боєприпасів в рази більша. Наш полк попав в бій під Лисичанським НПЗ, перше бойове завдання в серці прориву російської армії. Повірте, не кожна інша боєздатна частина. Нікому не було б легко в тому місці, але те, що особисто вів командир в бій, те, що особисто вів перший заступник командира в бій, те, що вони завжди були там, де, напевно, що він не мав би бути потрібен як офіцер, а він відчував, що він має потрібен бути як лідер, це якби надихає. І тому ми розуміємо, що ми маємо відповідати своєму командирові, тому що колись писали про Сагайдачного, що гетьман славиться військом, а військо славиться гетьманом. І перша фаза війни показала, що противника можна бити, що він демотивований. Більше того, наша історія свідчить, що ми ніколи не програвали в відкритому бою. Ніколи. Так важко, але є друга річ. Противника не можна недооцінювати. Росіяни – це той ворог, якого не можна недооцінювати. Його колись недооцінив і Гітлер, і Наполеон, і поплатилися. Зараз ми воюємо з противником, який має кількісну перевагу в зброї. І якщо суспільство думає, що це кіно, мультики і ролики, що прибігли українські солдати і вони там вигнали противника з Лисичанська, Сєвєродонецька, ми розуміємо, що так не буде. Частина суспільства, яка не воює, вона живе в умовах інформаційної війни. Я дуже застерігав би солдатів по будь-яких зверненнях з фронту, що солдатам щось кудись не туди кинули і щось не туди дали. Ти солдат, ти не знаєш стратегії, тебе немає карти великої портфоліо. Якісно виконуй свої функції. Бо ті солдати, яким чогось не дали, які подумали, що їх хтось там кинув, і їм не дали F-16 і втікли з поля бою, створюють труднощі тим, хто залишився на полі бою. Мене тішить, що на відміну від противника, який марить загарбанням території, наше командування планує збереженням людей. Тобто українська держава намагається зберегти українських солдатів, в тому числі нас. Ми якби це цінуємо, тому що в нас життя одне, наші рідні за нас переживають. І щойно виникає якась кризова ситуація, якби тут ніхто не діє там загонами смертників і так далі, командування приймають, як на мене, дуже адекватні накази видають, тому якби ми готові далі воювати. Противник дуже складний, зараз треба перетерпіти. Зараз дуже важливо виснажити противника, це війна на виснаження. Але ми солдати на полі бою. Тобто я не хотів би, щоб солдат на полі бою мислив себе як стратег. Що робить Залужний, яких накази веде командир. Ми маємо довіру до керівництва Збройних сил України, до нашого керівництва, нашого командира, і виконуємо накази. Це ще буде все дуже важко, але немає жодної країни в світі, жодної за всю історію, яка могла би 8 років на рівних воювати з Росією і не програти. І я точно знаю, що ми не можемо програти в відкритому бою Росії. Ми можемо програти мирними договорами, зрадами, підступами, політичними якимись дебільними кроками. Війною Росії ми не програємо. Україна – це смерть Росії в війні. Я, коли почалося 25 лютого, я подумав, що Україна вже ніколи не буде такою, якою вона була. Ніби я вже не дитина і маю досвід, і бачив і помаранчеву революцію, революцію гідності, бачив контрреволюцію негідників і любих друзів.
Дуже би не хотілося, щоб країна не зробила відповідних висновків. Я хочу, і я вірю, що ми будемо найбільшою європейською країною. Я вірю, що країна, яка знаходиться в Хартланді, вона буде найбільшим регіональним гравцем. Ми дуже замкнені якимись дрібними проблемами. Нам хтось не подобається, сільський голова, депутат до лампочки. Якщо ми почнемо мислити категоріями великої країни, то ми будемо великою країною. Після цієї війни, я точно знаю, ми можемо бути або великою країною, або ніякою країною. Я втомився жити в недокраїні. У мене два діди загинуло в УПА, у мене батько був вивезений в Сибір. І я втомився пояснювати всім, що це моя українська держава. Я намагаюся постійно говорити з хлопцями про місію цієї війни. Про коли вони кажуть, а як так, то я розкажу, що москалі були тисячу років такі. Я, коли ми були розташування, читав лекцію про 22 російсько-українські війни. Розказував про поразки, розказував про перемоги. Розказував про крути, або розказував про конотоп. Розказував, як Сагайдачний в 1618 році робив достатньо успішний антитерористичну операцію в околицях Кремля. Розказував, як ми били цю країну в епоху її найбільшої могутності, як ми ставили її на коліна. Тобто це, що це все можливо, це все історія. Всі наші війни проти москалів, люди воювали чим могли. Зараз нас армія озброює зброєю того самого рівня, яка ворога, а інколи краще. Ми тут чуємо, як працює артилерія. Я думаю, що це пекло для росіян, тому що ми тут чуємо і хімерси. Ми тут чули трісімки, ми тут чули серйозну зброю, яка працює по ворогу. І тому так, старенькі, от хтось каже, дали не таку зброю. Слухайте, ця зброя пройшла війну, вона безвідказна. Я переконаний, що ми беремо участь в переможній війні. Всі, хто взяв участь в цій війні, вони вже герої. І тому мене тішить, що я серед героїв, серед найкращих людей нашої країни, про яких можна тільки уявити.